Напередодні указом президента до комісії з питань правової реформи увійшов доцент Харківського юридичного університету Олександр Дроздов. Під час дослідження його біографії у поле зору журналістів потрапили матеріали справи, в якій він був одним з фігурантів. Її без широкого розголосу було закрито ще в 2012 році. А почалося усе 2 роками раніше, коли у 2010-му суддю одного з райсудів міста Ольгу Донець правоохоронці звинуватили в отриманні хабарів. В її кабінеті співробітники СБУ встановили камери відеоспостереження. Розслідували справу 2 роки. На переконання судді, гроші, які зображені на відео, сувенірні. Ними вона виконувала спеціальний обряд. Адже їй часто разом із землею, голками та маком підкидували у справах гроші. Аби припинити це, звернулась до ворожок, які радили їй приходити з ними до церкви, а також розвіювати над матеріалами справи. Втім, допитати ворожок слідчим так і не вдалося. Вони на той час вже померли за природних обставин. В оприлюднених матеріалах значиться, що разом із суддею під час передачі коштів затримали і адвоката Олександра Дроздова. У 2010-му його запідозрили в тому, що він нібито виступив ініціатором хабаря. Згодом власноруч написав і явку з повинною. Проте виявилося, що зробив це він під тиском. Принаймні, так каже адвокат Дроздова Олександр Гунченко. Лично в моєму присутності слідчий Генеральної прокуратури робив йому предложения, как говорят, от которых невозможно отказаться, ссылаясь на то, что если Дроздов не станет петь под дудку органа досудебного расследования, тогда органа досудебного следствия, то ему это грозит неприятностями. Гроші ж, які він передавав, брав у борг. Так само наявність грошей у своєму кабінеті пояснила і сама Ольга Донець. Невдовзі справу було закрито слідчим прокуратури Харківської області за недоведеністю у вчиненні злочину. У Київському райсуді Донець продовжила працювати до 2013 року. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.